вечір, шановне товариство! З Новим роком та Різдвом Христовим вас вітає Державний академічний Волинський народний хор! Володимир Єфіменко. Балетмайстер, заслужений артист України Валерій Смирнов. Керівник оркестру Олександр П'ятачук. Заслужені артисти України Валентина Дорощук та Олександра Крицак. Солісти хору Марія Табачук, Ольга Яручик, Юрій Литвинюк, Олена Шульгач, Тетяна Клепочко, Іван Місанчук. Художній керівник та головний диригент, заслужений діяч мистецтв України Олександр Стат.
тише. І вправо. Thank you.
за щирі оплески. І ще раз вітаємо з різдвяними святами. Щастя вам, здоров'я, добра, миру і любові. І на завершення нашого концерту за гарною традицією